Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Ну, от зараз детальніше про можливі загрози з півночі, про оперативну ситуацію поговоримо з Юрієм Повхом, полковником, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони північного напрямку. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Насамперед, ну, традиційно запитаю вас вже, вибачте, про оперативну ситуацію. Що на півночі, що спостерігається по той бік, можливо, білоруського кордону? Оперативна обстановка на Волинському та Київському, Житомирському напрямках залишається контрольованою і не зазнала змін. На превеликий жаль, традиційно точкою напруження, ділянкою напруження є кордон з Російською Федерацією по території Чернігівської і Сумської областей. Там не припиняються обстріли прикордоння, люди живуть в тих селах, які знаходяться поблизу кордону, фактично в умовах постійних обстрілів. Ворог застосовує 120-мм міномети та ствольну артилерію. Хочу зазначити, що ОСУ «Північ» закликало у добровільному порядку людей відселитися з небезпечних ділянок, і місцеві військові адміністрації запропонували мешканцям цих районів відселення. Воно абсолютно добровільне і йдеться про 5-кілометрову зону на відстані від кордону. Пане Юрію, звісно, викликає. Ми трохи знаємо всі про те, що робить Росія, так? Але от зберігається такий, ну, я би сказав, інтерес умовний до Білорусі. От білоруський диктатор Лукашенко напередодні взяв і заявив, що білоруси, мовляв, наймиролюбивіша нація. Ну, а ми-то добре знаємо ціну таким словам. Ми ж пам'ятаємо колони росіян, які йшли з Білорусі на Київ. Відтак, от без сумніву у миролюбності, власно, білоруського народу, запитаю вас, яка ситуація з російськими військами зараз на території Білорусі? Тому що всередині літа були повідомлення, що Росія начебто вивела майже всі. А що зараз? Ну, абсолютно точно ви зазначили, що майже всі. Нагадаю, що на території Білорусі залишаються російські воєнні об'єкти, і там зберігається певна чисельність контингенту, який ці об'єкти обслуговує. Що стосується загальної картини, то не спостерігається зараз передумов і ознак створення ударних угрупувань військ на території Білорусі, які б загрожували безпосередньо зараз вторгненням на територію України. Що стосується Вагнера, нагадаю, що це парамілітарна організація, і вона не входить структурно до Збройних сил Російської Федерації або Збройних сил Білорусі, але співробітники цієї терористичної організації залучаються в якості інструкторів для тренування військовослужбовців Збройних сил Білорусі зараз у поточний момент. Їхня чисельність невелика, вона коливається, ну і, безумовно, наші розвідувальні органи спостерігають за розвитком цієї ситуації. Скажіть, будь ласка, а от чи є у вас бачення, чи загрожує що-небудь найближчим часом, скажімо, Польщі чи країнам Балтії, чи виявляє Білорусь ознаки підготовки якихось операцій в той бік? Я хотів би зазначити, що таку інформацію правомочно надавати лише Головне управління розвідки Збройних сил України. Що стосується нашої ділянки відповідальності, то ще раз хотів би нагадати, що ознак створення ударних угрупувань військ на території Білорусі зараз не спостерігається. Це рівно стосується і українського кордону, і польського. А от скажіть, будь ласка, на нашому кордоні, наприклад, ну, з боку Росії ми розуміємо, так? А от з боку Білорусі, чи є якісь, ну, так би мовити, провокації, можливо, якась там пропагандистська робота, чи там психологічний тиск, ну, спроби, принаймні? Ця робота з боку Білорусі ведеться постійно. Також вони отримують на ділянці нашого спільного кордону
війська, які виконують функцію прикриття кордону, це константа певна, яка не змінюється. І так само і українські збройні сили, сили оборони України тримають частини і підрозділи для прикриття кордону і готові до будь-якого розвитку подій. Угу. Чи часто українським збройним силам на тих кордонах доводиться відпрацьовувати майстерність, чи майстерність вже на високому рівні і, в принципі, готові до всього? Безумовно, ті війська, які зараз знаходяться на українсько-білоруському кордоні, це частини, які вже мають бойовий досвід. Це частини дуже заслужені, які пройшли горнила боїв дуже запеклих на сході України. І зараз ці частини, вони займаються такою певно рутинною роботою. Це інженерне облаштування, додаткове інженерне облаштування ділянки кордону з точки зору забезпечення непрохідності військ противника у разі загострення. Це створення інженерних загороджень, це мінні поля, це підготовка певних об'єктів інфраструктури, вибачте, до знищення у разі загрози і так далі. Тобто це цілий комплекс заходів, який убезпечить від такого потужного і широкого заходу російських військ у разі загрози. Пане Юрію, я розумію, що наступне питання теж, напевно, до розвідки чи когось. Все ж таки, я спробую його поставити. От Росія відмовилася цього року від проведення навчання «Запад-2023». А міністр оборони їхній Шойгу цинічно заявив, що, мовляв, цього року у них навчання на Україні, як він сказав, так? І от вивід майже всіх російських військ Білорусі влітку, і ви це підтвердили, так? Скасування навчань. Чи може це свідчити про намагання Росії залатати дірки отам у нас на Східному фронті? Безумовно, Російська Федерація зараз використовує всі більш-менш здатні і придатні підрозділи для посилення тих ділянок лінії бойового зіткнення, де у них є найбільше проблеми. А найбільше проблеми у них виникають там, де українська армія веде наступ. Тому багато відомостей є у відкритому доступі, що вони використовують навіть віддалено придатні підрозділи і частини для того, щоб посилити свої бойові порядки на сході України і на півдні. Те, що зараз в Білорусі немає російських військ, так, це ситуація, зараз вона абсолютно чітко проглядається. Росіяни перекидують на схід і південь свої підрозділи, які хоч можуть якось тримати зброю в руках і більш-менш організовані. Тому це ще раз підтверджує той факт, що з боку Білорусі зараз не спостерігається стратегічних угрупувань ударних військ. Пане Юрію, дуже вам дякую за ваші відповіді, за ваш час. Я зичу вам гарного за можливості дня. Ми говорили з Юрієм Повхом, полковником, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку. Ще раз вам дякую.